Доброго ранку, волиняни. Ситуація на Волині стабільна, кордон цілий. Сьогодні працюємо над забезпеченням необхідних наших співгромадян, тих, хто перебуває в облозі і тих, хто прибуває сюди. Ми надалі продовжуємо надавати продовольство у вигляді круп, борошна, інших продуктів харчування для регіонів, де тривають активні бойові дії. Але разом із тим додатково запроваджуємо додатковий формат надання гуманітарної допомоги. Будемо формувати бокси, де будуть готові продукти харчування, сухпайки, медикаменти та засоби гігієни, щоб люди швидко отримували необхідніше. Особливо ті, хто майже увесь час перебуває в укриттях. Щодо поточної життєдіяльності області, то дякую тим, хто відновлює свою роботу, аби підтримувати економіку краю та держави. Часто нам надходить звернення щодо відсутності транспортного сполучення між населеними пунктами області. І багато людей не можуть дістатися робочих місць. Так, така проблема є, і ми індивідуально працюємо з районними державними адміністраціями та територіальними громадами. Та не всі діючі рейси вдається зараз відновити. Адже багато транспорту пішло на потреби армії, а водії пішли до Збройних сил України. Тим не менш, за зверненнями територіальних громад, ми намагаємося допомагати і вирішимо все в ручному режимі. Дякуємо. До зв'язку. Слава Україні!